Спонсор показу – ресторан «Кілікія». Доброго ранку вам, шановні телеглядачі, ще раз, в черговий раз ми кажемо, друга година нашого прямого ранкового ефіру розпочинається. І розпочинається воно смачно, тому що сьогодні всі зірки зійшлися, і ми сьогодні таки будемо готувати для вас, для нас. Нагадуємо, телефон нашої студії 616191, якщо щось робитиму не так, телефонуйте і кажіть: «Іванко, ти неправильно надаєш». Як тобі не соромно? От завжди в цій порі ми анонсуємо те, що в нас є партнери, це газета «Поради» та журнал «Домашня кулінарія». А от зараз ми все це будемо вам показувати, будемо вам демонструвати в прямому ефірі. І сьогодні ми будемо готувати ранковий, поживний, легкий, смачний салат, який має назву «Салат з курки та ананасів». Насправді зараз, я знаю, дивиться нас бабуся Максима, вона часто готує для нього цей салат. Я буду намагатися вас не підвести, постараюся зробити його максимально смачним. Ось, тому ми будемо старатися. Дійсно, багато, досить багато варіацій саме такого салату в нас є. Можна використовувати як куряче філе, курячу грудку, так шинку. Досить багато інгредієнтів, але зараз у нас, якщо ви маєте змогу бачити, у нас ось тут є натертий сир. Так само його можна використовувати та нарізати кубиками. В нас тут є майонез. Так само ви можете використовувати знежирний йогурт. Ну, тобто все, що вам до смаку. Ми сьогодні трохи погрішимо і використаємо такий майонез, але тільки сьогодні. Але тільки сьогодні. В ефірі програми «Ранок на тисі». Так, в нас є відварні яйця в кількості трьох. От таких. Штук. Трьох штук. Зелень, волоські горіхи. Відварне філе і ананас. Насправді, з італійської я прочитала інформацію, салато означає солене. Але ми сьогодні з Максимом спробуємо вам довести, що салат може мати такий кислий і приємний солодкий смак. І от, тому що ананаси йому нададуть цього смаку. Йому імпонують, так. І досить гармонійно поєднуються смаки курячого філе та ананасу. І зараз ми будемо вам демонструвати, як саме їх можна поєднати. Отож, розпочинаємо з нарізання курячого філе. Отже, я беру філе. Давай, одне тобі, одне мені. І так само ви можете його нарізати на смужки, ви його можете нарізати на кубики. Я зараз буду нарізати кубиками. Давай, десь такий приблизно сантиметр на сантиметр. Я тобі зараз покажу. От приблизно, давай зробимо. Насправді, я внесу невеличку ясність. Максим, насправді, дуже добре готує. Я дуже пишаюся, що мій колега вміє дуже добре готувати. Ось, і сьогодні він такий майстер-клас буде проводити. Я йому фактично буду тільки допомагати і нарізати все, що потрібно. Але от ти знаєш, одна справа – вміти готувати, а інша справа – готувати. Тому що так само ти можеш вміти керувати автомобілем, ти можеш вміти кататися на велосипеді, але, як то кажуть, який з того сенс, якщо ти це не демонструєш і нікому не показуєш. Щодо салату, ми можемо його викладати як слоями, так і, як то кажуть, просто один інгредієнт за іншим. Але існує така порада для вас, шановні телеглядачі, що заправляти його потрібно безпосередньо перед подачею. Тобто, от знаєте, як мами, пам'ятаєте всі ці новорічні свята, коли існувала навіть така легенда про те, що все, що є в холодильнику, завжди от фраза от така проходить: «Не чіпайся на Новий рік», і ти от останні два дні, як то кажуть, не дай то Боже завісти до холодильнику і щось звідти поцупати. Ну, у нас також наближаються вже новорічні свята, тому, можливо, цей салат, який ми сьогодні готуємо, стане для вас таким ще… Стане комусь у нагоді. От пам'ятаєте, я до чого вів? До того, що от готували на новорічні свята, очікували дуже багато гостей, бабусі, дідусі, тітки, тобто всі, кого ми запрошували в гості, вони, ну, їх мало бути, я не знаю, величезна кількість, і завжди готували ось такий тазик, цілий тазик, тацю цілу олів'є, і її не заправляли. Заправляли її вже в останній час безпосередньо перед подачею. Так само і ми рекомендуємо для тих, хто готуватиме цей салат для себе, для своїх родичів, для своїх дітей, заправляти його безпосередньо перед подачею, ну а ми саме зробимо це зараз, аби показати вам, як воно виглядає. Як ми вже сьогодні згадували, таким незвичним поєднанням у нас сьогодні буде відварне філе і куряче філе з ананасами.
про користь ананасів хочу трохи розповісти, тому що це насправді аптека вітамінів. Ти знав, до речі, що у ананасі знаходиться, міститься більше вітаміну С, ніж в лимоні. Але радимо лимон, радимо ананас не кидати в чай. Але тим не менше, дійсно потрібно його їсти, особливо не тільки консервований, а свіжий, якщо вам знайдеться. Ти зараз нарізаєш це філе, не кидай його, не кидай його, залиш його, тому що ми з вами зараз викладемо так, викладемо слоїв. Давайте. Я зараз буду намагатися. Давай, я тобі допоможу? Дуже так, давай, тримай половинку. Половинку. Це також ми нарізаємо кубиками. Ми нарізаємо кубиками, але так само я завжди в таких рецептах наголошую вам, шановні телеглядачі, що ви можете це робити так, як вам заманеться, так, як вам до вподоби. Сир ви можете нарізати кубиками, яйця ви можете нарізати через спеціальний пристрій, який є в кожного вдома, ще з радянських часів. От така сіточка, яка допомагає нам акуратно так яєчко встромити і так потім. До речі, дуже зручна річ. Так, тобто ви нарізаєте так, як ви би хотіли бачити це на власному столі. Я знаю, Максим, що ти перфекціоніст, але, напевно, в мене не зовсім вийшли кубики. Але, тим не менше, вони дуже схожі на твої, тому ось так ми посипаємо. А от майонез на завершенні, так? Ну, майонез на завершенні. От ти казала про користь ананасу. Я вже колись, от в минулому ефірі з нашою Яною, коли ми готували фруктовий салат, тоді в нас, щоправда, було ківі. І я казав про те, що фрукт ківі використовують не лише як фрукт, не лише у фруктових салатах, а і в маринадах. І я тоді обмовився словом про те, що ананас так само. Я зовсім нещодавно бачив цікаві рецепти щодо того, як зробити шашлик з свиної шиї м'яким, тендітним, соковитим і взагалі надати йому цікавий присмак. Це так само його потрібно замаринувати в ананасі. Тобто потрібно купити свіжий, не, щоправда, не консервований, свіжий ананас, натерти його на мілку терку і так само перемішати з м'ясом і вже за декілька хвилин. Буквально хвилин 15 або 20 ваше м'ясо стане тендітним, яким і готовим до приготування. Якщо у вас немає часу на все те, аби маринувати до якогось пікніку м'ясо на завтра, на ніч його залишати десь в прохолодному місці, то ви можете на 15 хвилин використати його як розм'якшувач, пом'якшувач до м'яса. У нас, до речі, як ви вчора вже встигли побачити, ми на цьому звертали увагу, перераховуючи інгредієнти. Є в нас і волоський горіх, він також славиться багатьма корисними різними речовинами, і вміст в ньому дуже багато, він покращує пам'ять, звичайно ж. І, до речі, горіх дуже часто використовують в салатах. Він дуже доречним є до ананасів і до сиру, який ви ось він. Вони дуже поєднуються, ці смаки, тому ви можете сміло експериментувати. До цього салату ви також можете долучити свою фантазію, додавши сухарики. І навіть знайшла рис. Рецепт, в якому до цих всіх інгредієнтів ще додається рис. Тому можете себе тут не обмежувати тільки в цих продуктах, а додавати і інші. Не знаю чому, але рис в салаті мене завжди асоціювався з салатом з крабовими паличками. Так само він був надзвичайно популярний в кінці 90-х, на початку 2000-х. І навіть зараз я десь його... Десь бачу його, десь чую про нього, ну але тим не менше, я би хотів почути ваші думки щодо того, які салати заготуєте саме ви, шановні гості, тож ви не соромтесь, телефонуйте до нашої студії, шановні гості, шановні наші телеглядачі, ну гості, в нас же ж тут святковий сніданок назріває, так. До речі, режисер зранку мені сказав, що він нічого не снідав, тому у нас немає просто права помилитися, зробити його цей салат несмачним. До речі, щодо горіхів, я хотів так само наголосити на тому, що їх можна як і підсмажити, так і саме в такому вигляді додавати їх до салату, це теж, як кажуть англійці, up to you, тобто абсолютно на що ваш смак. Що з цим робити? Як ми перець, до речі, з перцем треба бути дуже уважним, тому що якщо з перцем перебільшити і занадто багато його використати в цьому салаті, він може перебити смак ананасів та смак курки. Тож перця нам потрібно зовсім трошки, аби просто надати нашому салату різнокольорового такого яскравого вигляду, яскравого забарвлення. Тоді, напевно, одну тільки половинку ми використаємо? Я думаю, навіть четвертинку, навіть половинку половинки потрібно нарізати дуже-дуже-дуже-дуже мілкими кубиками. Тоді тримай. Аби швидше було. Про волоські горіхи хотіла сказати, тому що зараз якраз сезон, осінь вони починають опадати, падати, як каштани, про які ми сьогодні говорили. Як зберігати горіхи? Тому що справа в тому, що горіхи зберігати варто в сухому місці, обов'язково, аби вони не були очищені від шкарлупи. Це дозволить їм довше протриматися цілими та неушкодженими. Коли ви обираєте горіхи на ринку, до прикладу, варто звернути увагу на продавців,
якщо вони вам дозволять скуштувати горіх, це означає, що ви, по-перше, зможете його оцінити, а по-друге, продавець впевнений в своєму горісі, в своєму товарі, а опісля можете вже спокійно купувати. От, до речі, ти пам'ятаєш от такі дитячі мрії, дитячі такі от всі ці пригоди, коли лізли на горіх, збивали його палицями, потім знімали оцю зелену шкарлупу, потім руки розбивали всі були горіх, чорні. Так, шкірку з нього знімали, ось це саме біле оце от ядро горіха, воно було надзвичайно смачним. І так, ти маєш рацію щодо того, що от руки були чорні, і ми навіть в одній з програм рецепти того, як відмити руки від цих горіхів. Можете, до речі, почитати, стане вам в нагоді. Не знаю, що зараз ви готуєте, але бажаємо вам смачного, приємного апетиту, запашної кави. І, можливо, як було б нам дуже приємно, якби цей рецепт став вам у нагоді, аби ви його використали і потішили своїх рідних, друзів. Ну, а я хочу нагадати салат для тих, хто зараз нас дивиться, для тих, хто готовий записувати рецепт цього салату, він є дуже простий. Куряче філе відварне – 2 штуки. Яйця відварні – 3 штуки, твердий сир – 200 грам, так само ваш улюблений, тобто немає рецепту щодо якогось конкретного сиру, саме той, який вам до вподоби, який ви любите, волоський горіх – смажений або не смажений, майонез та червоний перець болгарський – лише до смаку. Ну і приправи, сіль, перець – це все абсолютно так само на ваш розсуд. Досить багато є варіацій, ананаси можуть бути як консервовані, так і свіжі. Банка ананасів – це приблизно так само 250 грамів саме цього ананасу. Ну, але, тим не менше, це все на ваш смак. От Іванка вже почала снідати. Насправді. Смак перевіряю відварного філе. Я тестую, чи смачно буде для всієї нашої команди. А можливо, не смачно. Я вже скуштувала. Так, я вже нарізала, я вже все. Ну, ти бачиш, я як перфекціоніст. До речі, щодо того, що ти кажеш готувати, не готувати. Готувати потрібно для когось. От я стикнувся з такою проблемою, що от насправді для себе готувати лінь, ну от для самого себе. І якісь виробляти кулінарні шедеври для самого себе, воно якось не те. От коли є для кого готувати, і коли ти можеш сповна, як то кажуть, продемонструвати всі свої кулінарні здібності, це дуже класно, отже, це дуже чудово. Програма «Шукаю тебе» 616191 Максим Мощак, майстер, шеф-кухар. От дивіться, який... що я зараз роблю. Що зараз я робиш? Так показую на камеру. Я трішки. Так, я трішки їх. Меншими робиш, аби вони смачніші були. Подрібнюю, я їх подрібнюю. Я теж тоді так зроблю. Я зроблюся за тобою, Максим. Так, обережно. Зверху для того, аби прикрасити і надати смаку. Теж не переборщити, тому що відчуватися смак буде такий гіркуватий. Зараз, дивися, зараз ми спробуємо. Так, ананаси ми додали, куряче філе ми додали, сир ми додали, яйця додали. Перець ми додаємо. І я би пропонував зараз. Дивися, що зробити. Я би пропонував зараз це все зверху посипати от таким ось цим перцем нашим. І для того, аби в нас залишилося там ще одне варене яйце, ми його використаємо для декорації, для подачі. До речі, презентація будь-якої страви, вона відіграє чималу роль у самій страві. І це залежить від того, як будуть смакувати нею ваші гості, рідні, друзі. Тому максимально намагайтесь зробити вашу страву і естетично гарною. Я залишила. Зараз ми візьмемо, вже будемо готуватися до презентації нашої страви. Я поїм горіхи. Ти поїш горіхи, а я поки подрібню петрушку, зелень петрушки. Так, ці от хвостики, корінці ми звідти забираємо. Ану так, ніж. В кого гостріший ніж? У кого ніж, той бос. Я їм горіхи. У кого ніж, той бос. Так, все тримай. Можна, з чим ще можна прикрашати? Прикрашати, насправді, можна будь-якою зеленню, яка вам до вподоби, прикрашати можна. Я не знаю, це може бути кріп, це може бути петрушка, це може бути кінза, це може бути базилік, це може бути абсолютно будь-яка зелень, яка вам до вподоби. От я знаю, що кінза, вона не всім подобається, так само це може бути коріандр, так само це може бути, ну, словом, це може бути будь-яка зелень, до якої ви, як то кажуть, відчуваєте особливий потяг. Я, до речі, хочу нагадати і про те, що от ми говоримо про ананас, який славиться багатьма вітамінами і не лише, але не тільки ананас, правда, він користується такою популярністю і якщо, до речі, ви знали, що, ти знав, до речі, Максим, що ананас
не можна вирощувати в нас в Україні, але тим не менше, деякі люди... Його вирощують. Люди... У нас багато так. чого в Україні не можна, але тим не менше ми багато чого робимо з того, що не можна. Так але йдеться зараз ананас. Конкретно про ананаси, його все-таки деякі люди вирощують в домашніх умовах, але взагалі завозять ананас, наприклад, з Таїланду або Китаю і навіть Індії. Заправляємо? Заправляємо. Давай заправимо так от на наш смак, і я би рекомендував заправляти абсолютно так, як вам це подобається. Особливо я не знаю, я от люблю, аби в салатах було, якщо навіть і використовується майонез або йогурт, він був, як то кажуть, лише лише тією речовиною, яка склеює всі інгредієнти між собою. Тобто, аби він не був як перша страва, аби він не був як суп. Аби цей салат не виглядав занадто непривабливо та неапетитно, майонез слід використовувати лише для того, аби всі інгредієнти між собою перемішалися і смаки ось ці поєдналися воєдино, як то кажуть, мені в одне. Мені здається, він навіть виглядає так, як ми бачили на фото. Тому наші глядачі нас не будуть карати за те, що фото не співпадає з реальністю. Ось, бачите, майонезу ми дали дійсно небагато для того, аби не перенасичувати страву. Ну, а я хочу вам лише нагадати корисним, так, що замість майонезу ви можете використовувати йогурт, ви можете використовувати якийсь соус, ви можете з цим майонезом почеклувати, приправити його якимись різноманітними спеціями, травами, додати, можливо, трішечки м'яти, аби відтінити саме смак майонезу і надати цій страві такого освіжаючого смаку. Хоча освіжаючий смак в неї і так вже буде присутній через присутність ананасів. Ну, дивися, от зараз перець, робоче місце за собою потрібно поприбирати, все, аби воно все виглядало якомога краще. І, до речі, я би навіть сказав, що трошки потрібно ще додати. Дійсно. Ні, а мені здається, трішечки, ні, все буде добре. А я не буду його тоді їсти, там буде багато калорій. Ну, якщо ти не будеш його їсти, то нашій команді, оператором, режисером залишиться набагато більше. Тож ловимо Іванку на слові, що вона їсти не буде. Якщо вже після перерви, після нашої музичної композиції ви побачите, що десь тут в неї є майонез, це означає, що вона все-таки скуштувала, погрішила зранку. Друзі, от ми говорили про користь ананасу, який завозять у нас з-за кордону, але ми хочемо вам розповісти про рослину, яка на нас на Закарпатті, зокрема, можна її знайти. Зараз пропонуємо вашій увазі сюжет. Трава Іван-чай з полонини Руни, авторка наша колега Богдана Цьока. Отож, увага на екран, а ми тут будемо. А вже після цього ви побачите презентацію саме того салату, який в нас тут вийшов. Високо-високо в Закарпатських горах на полонині Руні і Гарні росте квітка неземної краси і величезної цінності. Той, хто її зірве, щастя і здоров'я знайде. Саме на цій горі ми познайомилися з рослиною, про яку сміливо можна сказати – красиво і корисно. Це квітка з безліччю імен – кіпрей, хаманерій, мірошник, льонок, хлібник – відома вже більше 6000 років. Найпоширеніша її назва – кіпрей вузьколистий, а в народі про неї кажуть «Іван-чай». Росте чудо рослина висотою за 2 метри не тільки в Закарпатських горах, а майже по всій території України, Білорусі, Росії, Сибіру і Далекого Сходу. Її можна побачити на лісових зрубах, згарищах, галявинах, поблизу доріг, на сухих горбах, сухих піщаних місцях. В Україні росте 2 види іван-чаю, а цвіте квітка з червня по серпень. Іван-чай – це рослина-годинник. Її квіти розкриваються кожного дня о 6-7 годині ранку. Сама рослина є добрим медоносом, а чай з неї має цілющі властивості. З листя іван-чаю готують ароматний капорський чай. Саме він є основною цінністю цієї рослини. Свою назву чай заслужив ще в дореволюційний час, оскільки в селі Капор'є Петербурзької губернії з нього готували напій. Спочатку його використовували для підробки зеленого китайського чаю, а вже потім почали розповсюджувати офіційно під своєю власною назвою. У 19-му та на початку 20-го століття капорський чай став важливим продуктом російського експорту. Конкурував на світових ринках на рівних з індійським та китайським чаями. Був таким популярним товаром, як персидські килими та китайський шовк. Під час Першої світової війни іван-чай втратив свої ринки збуту, і за ці роки про нього всі підзабули. Капорський чай має тонкий аромат, специфічний смак та лікувальні властивості, а за смаком майже не відрізняється від зеленого чаю найкращих сортів.
Єдине, він майже не має терпкості, яка притаманна звичайним чаям, та має менше таніну, що в багатьох випадках навіть є його перевагою. Як не дивно, про Іван-чай добре знає інший Іван – Погоріляк, власник туристичного комплексу. Рослину відкрив для себе і своїх туристів лише торік. Почав багато читати і зрозумів – далеко ходити не треба, диво зовсім поруч. В нашому випадку – на полонині Руні в Перечинському районі. А чай, коли робимо, ми його дуже легко робиться. Отак беремо і зриваємо все листя, воно одним махом так зривається. Потім висушуємо це листя, потім отак перетираємо і дрібнимо, і воно вже готовий чай, зелений чай. Дуже має смак приємний і нічим не уступає, як це в літературі написано, ні індійському, ні китайському чаю. Вчені дослідили, вітаміну С в траві Іван-чай в кілька разів більше, ніж в шипшині. Разом з цим рослина є джерелом таких мікроелементів, як цинк, мідь, марганець, нікель, залізо, бор, титан. Такий набір робить його чудовим засобом для регулювання обміну речовин. У Іван-чай є також вітаміни Б, а за вмістом білків рослина майже не поступається бобовим. Цікаво, що чай має як розслаблюючі, так і збуджуючі властивості. Якщо заварити траву слабкою заваркою і пити вранці, отримаєте прекрасний замінник кави, до того ж без кофеїну та кислот. А от якщо зробити більш міцний відвар на ніч, це допоможе розслабитися і швидко заснути. Утім, основною перевагою Іван-чаю все-таки є його лікувальні властивості. Ну, насамперед, як і більшість рослин, які лікарські, в переважній більшості, наскільки я так знаю, що вони мають, по-перше, на заспокійливу дію на людей. І думаю, що це зараз жителям міст, це в першу чергу найбільш необхідним є. У деяких місцевостях Іван-чай називають пуховиком, оскільки його насіння має чубок з довгих білих волосків. Коли плоди коробочки розкриваються, над чагарниками Іван-чаю носиться пух. Ним можна набивати подушки. Із стебел при обробці б'ють мотузки, роблять тканини. Молоді кореневища солодкі, їх можна їсти як в сирому, так і у вареному вигляді. Молоде листя і пагони додають в супи й салати. Бульби цієї рослини багаті крохмалем, полісахаридами, органічними кислотами та іншими цінними речовинами. З висушеного коріння роблять муку для випічки дієтичного хліба і оладок. Підсмажене коріння використовують для виготовлення кави. Люди, що регулярно п'ють чай з цієї рослини, стають більш врівноваженішими, відчувають легкість і спокій. Причому залежність Іван-чай, на відміну від кави, не формує. Багатофункціональність трави очевидна. Очевидним є і той факт, що рослина повертає втрачену колись славу і популярність. І хто зна, може через десяток років українці приходитимуть в кав'ярні, сидітимуть за розмовою не за чашкою еспресо, а будуть замовляти за пашний капорський чай. Одним словом, будьмо здорові з ранком на тисі.